Півтора мільйона конвертів із портретами героїв України, які поклали своє життя в боях в зоні АТО, вже за місяць з'являться у всіх відділеннях пошти. В такий спосіб українські художники вирішили вшанувати загиблих воїнів. Гинуть люди, там скільки героїв, все, а ми робимо абсолютно невідомим якимось персонам, які нічого не говорять для людей, для молоді тим паче, розумієте? Для молоді нічого абсолютно не говорять. Є конкретні люди, а ми про них мовчимо. І знаєте, якось так воно, ну, зерно впало, очевидно, в добрий ґрунт, і мене дуже підтримали. За правилами, випускати конверти і марки із зображенням українських героїв можна лише через 10 років після їхньої смерті. Та для бійців АТО «Укрпошта» зробила виняток. Ми вирішили відійти від всіх норм і правил, і оскільки ми маємо виключне право на випуск почтових марок і конвертів в Україні, ми повинні відображати, скажімо так, потребність часу і потребності суспільства. Батьки вінничанина Костянтина Могилка не проти такого способу вшанування його пам'яті. Погони підполковника авіації він отримав посмертно, як і звання Героя України. Я думаю, хай буде, воно ж нікому не помішає. Для пам'яті, для сина його, наверное, буде приємно, що все-таки пам'ять про батька зберігалася. В Борисполі називали школу його імені, і вроді вулицю збираються. У нас у Вінниці, на школі, де він вчився, дошку меморіальну повішали. У Міноборони та Нацгвардії теж підтримали ініціативу. При цьому планують не обмежуватися лише поштовою продукцією. Спільно з органами місцевого самоврядування працюватимуть над тим, аби в містах, де народились герої, їхніми іменами називали вулиці, навчальні заклади, відкривали меморіальні дошки. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта».